І хто сказав, що йти за Богом легко? Що ця дорога зовсім не важка? Не буде холоду, не буде спеки, а нас носити будуть на руках. Бог буде посилати тільки благо, троянди перед нами поростуть, не будемо терпіти голод, спрагу, страждання стороною обійдуть. І хто сказав, що прийде тільки радість, бо Бог на себе взяв нашу вину? Послухайте, а я скажу відразу, хто йде за ним, платитиме ціну. Лиш той, хто не попав під бурю, водоворот його не накривав, не затягав, не тонув у високих хвилях моря, дев'ятий вал його не накривав, ніколи не терпів душевні болі, і бруд йому не кидали в лице, не розуміючи Господню волю, для ворога опасність не несе. Хто несе хрест, казати так не стане, що легко прямувати за Христом, бо він стикався із ворожим станом, і знемагало зранене крило. Хто піднімався на свою Голгофу, насмішки ніс, приниження людей, як за плечима судять тебе строго, не раз тече сльоза з твоїх очей. І хто сказав, що йти за Богом легко, коли війна, іде духовний бій, і ворог підкрадається здалека, а Бог говорить: дочко, сину, твердо стій, іде війна, іде за твою душу, протистояти треба у борні, то скільки сили у Бога просить мусиш із захисту в нерівній боротьбі, щоб не спинитись на півдорозі, щоб Бог поміг нелегкий шлях пройти і не упасти, вистояти у Бозі і до кінця, щоб віру зберегти. Не раз в сльозах схилитись на коліна, від серця, щоб простити ворогів, щоби упали єрихонські стіни, і відвернув Господь від твого дому гнів. І хто сказав, що йти, що легко йти за Богом? Нехай би в серце сумнів не закрався. Лиш той говорить, ким керує гордість, і хто з гріхом до крові не змагався. За Богом йти, згубити треба душу, смиритися, прийняти Божий страх, для себе умерти, а для Бога жити. А це, повірте, ні, нелегкий шлях. Амінь.